Сьогодні у нашій програмі три запитання з соцмереж від словочан і три відповіді мера міста. Питання «Ситуація перша». Словочанка Тетяна Решетила написала серйозний пост, як вона боролась за те, щоб її дитини взяли на обстеження. Як ви відреагували на цю ситуацію і є алгоритм дії медсанчастини, щоб подібні ситуації не виникали знову? Дивіться, ви вже ключову відповідь майже дали. Ми назвали медсанчастю та, яка вже не є медсанчастю. Давно це планова лікарня, і треба враховувати, що вони працюють в межах тих пакетів послуг, які в них підписані з НСЗУ. Дитячого невролога в них немає в штаті, не може бути, тому що немає цього контракту. Ми прагнемо зробити з неї опорну лікарню, і це буде щонайменше зобов'язувати нас мати всі відповідні відділення, і тоді ситуація трохи зміниться. Є велика проблема з фахівцями, спеціалістами, яких ми не можемо залучити до Славутича через відсутність контрактів, через те, що цих спеціалістів вкрай мало в Україні. Але разом з тим намагаємось підтримувати максимально ті напрямки, які є найбільш стребовані населенням. Тобто терапія повинна бути, планова госпіталізація. Зазвичай про ковід не треба забувати, і ми повинні бути ковідною лікарнею, а не вести людей десь за 200-300 кілометрів, тому що є великі ризики. А в даному конкретному випадку мати звернулася і до нас з письмовою заявою. Наразі триває службове розслідування, щоб ми розібрались, хто діяв в межах своєї компетенції, хто порушив регламенти. Є чіткий алгоритм, його треба виконувати. На жаль, вона не звернулася зразу до екстреної медицини, яка займається маршрутизацією пацієнтів. Тоді б ця ситуація, можливо, б складалася іншим чином. Але вона сьогодні є така, як є, і її треба розбирати покроково і розуміти, що треба зробити, щоб в майбутньому таких речей не було. Можливо, і в співпраці з пунктом екстреної медицини, щоб ми реагували більш ефективно. Триває розслідування, коли воно завершиться, ми обов'язково повідомимо, як це буде. Вчора, до речі, на зустрічі з колективом Чорнобильська АЕС, вчора була соціальна нарада у директора, який я приймав участь, питання про дитяче відділення також звучало. І відповідь така сама. Ми повинні зробити лікарню опорною. Це можливо лише як виключення. Це треба теж розуміти, тому що якщо глянути на мапу, де знаходиться Славутич, зрозуміло, що опорна лікарня – це місто Чернігів. Тут просто конкуренцію ми не можемо витримати в жодному разі. І логістично, ну і по матеріально-технічній базі, і по спроможності самої лікарні, будь-яка велика лікарня Чернігова нас переважає в усіх аспектах. Це треба розуміти. І тому тільки виключення, як Київська область на Чернігівській землі, ми можемо претендувати на опорну лікарню. Це не дасть нам більше грошей зразу, але це точно дасть нам додаткові пакети, і це точно дасть нам підтримку в матеріально-технічній базі. Наше завдання – шукати лікарів, знаходити їх, заохочувати максимально житлом, преміями, всім іншим, щоб вони ті, які сьогодні повинні бути в Славутичі, потребують уваги для нашого населення, були. Ще раз повторюю, треба робити акцент на тому, що має найбільшу потребу. Ми не можемо забезпечити вузьких направлень в маленькому місті. Це треба розуміти в умовах нинішньої реформи, яка вже відбулася. Вона вже є, і всі лікарні працюють абсолютно в ідентичних умовах. І ще одне питання з соцмереж. Я кілька разів намагалася зустрітись з мером, але мені в приймальні відповідали, він поїхав до Києва, він на семінарі, у нього нарада в Чернігові. Ну, сьогодні, буквально перед нашим інтерв'ю, ви зустрічались з делегацією з ОБСЄ. А що дає маленькому українському місту Славутич ваші поїздки до Києва, участь у різних семінарах, нарадах? Ну, якщо ми кажемо про цифри, то цей рік дуже показовий, і можна ці цифри навести. Що дає Славутичу, коли ми є активними, приймаємо участь в усіх максимально заходах, де ми є цікавими, і демонструємо свою зацікавленість? Бюджет розвитку Славутича в цьому році близько 18 мільйонів гривень. Це дуже невеликі гроші для того, щоб ми могли щось зробити. Відремонтувати, зробити щось нове, полагодити те, що зламалось. Все інше – це кошти на умовне проїдання, тобто на утримання самих себе. На медицину, на освіту, на соціальний захист, на заробітну плату працівникам бюджетної сфери. 18 мільйонів для Славутича – це ніщо, і ми з цим відверто багато не зробимо. А залучених коштів в цьому році більше 80 мільйонів.
От коли ми кажемо, що це дає в цифрах, ну, будь ласка, це дає в 4 рази більше, ніж бюджет розвитку самого міста. То ми залучили зовнішніх ресурсів, державних ресурсів, міжнародних ресурсів, в Славутич на капітальні видатки більше 80 мільйонів на рік. Чи варто воно того, що мера немає один раз на тиждень в місті? Варто. Переконаний, що варто. Інша складова, ми сьогодні ведемо щільний діалог з державною владою по майбутньому опалювальному сезону і по бюджету 2022. І тут треба тримати руку на пульсі і треба бути близько до тих місць, де приймаються рішення. Тому мер Славутича і відсутній що найменше один раз на тиждень в Славутичі, інколи і двічі, а інколи і тричі. І це треба робити, така у мера робота. Займатися домашнім господарством теж важливо, але для цього є відповідні служби, вони за це відповідають і отримують наганяй, коли мер повертається і бачить, що щось відбувається не так. І це відбувається відверто і, чесно скажу, дуже регулярно, тому що в мене самого дуже багато претензій до того стану, який ми маємо. Хоча він в більшій мірі об'єктивний і, знову ж, це треба враховувати. Місія ОБСЄ була сьогодні за їхньою ініціативою, вони проводять такий об'їзд по Україні, по всім територіям. Місія ОБСЄ – це 1500 людей, які працюють на території нашої країни. Це чимала команда, але зрозуміло, що 90% з них – це схід України. Ми обговорювали питання, в тому числі взаємовідносин з Білоруссю в контексті того, що ми маємо транзитний шлях через Білорусь. Якщо відбудеться закриття кордонів, то велике питання для нас, для Славутича, як ми будемо потрапляти на роботу. Як славутичани приїдуть в Чорнобильську зону? 3 години туди, 3 години назад автобусами? Ну, навряд чи це буде тривати довго. Тому це важливий аспект для нас. Юрій Кирилович, вчора ми розмістили в інтернеті сюжет про найближчі концертні програми в рамках Малої культурної столиці в період проведення ЗОСІ. І отримали такий коментар, що ще не награлись, ще не танцювались, а ви в курсі, що опалювальний сезон наближається. Може, вже досить? Ну, мені здається, якщо так в плані жарту, навпаки, концерти допомагають підготуватись до опалювального сезону, трошки зігрітися. Да? В цей міжсезонний період, коли ще опалення немає, але вже не так спекотно, як влітку. В нас є в цьому році шанс повернути Славутич в ту емоцію, яка була вже багато років назад, коли тут була і Латоя Джексон, і Патрісія Кас, коли ми могли дозволити собі сцену з Інтека, але тоді працювала Чорнобильська атомна електростанція і був ресурс. Сьогодні цього ресурсу немає. В 2021 році Славутич залучив ресурс Державний Українського культурного фонду на проект «Мала культурна столиця». Тому всі гуляння, які називають люди гуляннями, концертна програма, витрати матеріальні на сценічне обладнання, відбувається за рахунок коштів Українського культурного фонду, за рахунок цього проекту. Ми витрачаємо свою частину практично таку, як зазвичай витрачаємо щороку на наші заходи. Це наше співфінансування, але воно полягає саме в тому, що ми і витрачаємо завжди. Можливо, трошки збільшивши цю частину, але залучивши набагато більше ресурсу. Знову ж таки, 12 мільйонів гривень на загальний проєкт Малої культурної столиці. Чи варто було їздити до Києва? Ще раз повторюю, варто. Варто. Це повертає емоцію, це дає настрій, це дає демонстрацію того, що Славутич живий і сьогодні живе. Це залучає до нас гостей врешті-решт. Я знаю людей, які планують вже приїхати на ЗОСІ, тому що ЗОСІ буде масштабною, ЗОСІ буде великою, як це було в гарні часи, як ми згадуємо, в гарні часи. Щодо опалювального сезону, зрозуміло, що ми не можемо забрати гроші з культурного фонду, віддати за газ, наприклад, або віддати в ЖКГ, сказати, тарифи зменшуємо і платимо менше, тому що концерти не провели. Ну ні, це так, на жаль, не працює. А можливо, на щастя, не працює, бо хтось з великих політиків сказав, ну, навіщо ми тоді воюємо, якщо не передбачаємо під час війни коштів на армію? Почитайте в інтернеті, знайдете, хто це був. Щодо опалювального сезону 2021-2022, ми до нього ретельно готуємось. Вчора теж на зустрічі з колективом про це говорили. Маємо технічні завдання, які треба виконати. Це завершити реконструкцію димової труби і там завершальний етап, сподіваюся, за 2 тижні все буде завершено. Після цього ми почнемо плановий розігрів системи. Це означає, що подамо гарячу воду в наші будинки. Контракт з ДП «Нафтогаз Трейдинг» укладений. Ми маємо
цінові складові цього контракту. Вони непрості, відверто вони непрості. Це точно вплине на наші витрати на опалення, принаймні в бюджетній частині, в частині опалення шкіл, дитячих садків, соціальної сфери, медичної сфери. Тому що газ для цієї категорії споживачів, ще раз повторюю, не для населення, а для цієї категорії споживачів, є ринковим. Вартість газу на європейських хабах з весни по сьогоднішній день зросла з 200 доларів вже до 700. Якщо я місяць назад казав до 600, то вже до 700. І вона має тенденцію до зростання. Це означає, що газ в тарифі для бюджетної сфери буде закладений на рівні більше 20 тисяч за тисячу кубів, порівняно там з 5 з невеличким в минулому сезоні. Тобто зростання шалене. Що стосується тарифів для населення, теж звучало вчора це питання. Тарифи для населення спільно з Кабінетом міністрів, з Офісом президента, ми намагаємось утримати на рівні минулого року, незважаючи на те, що відбувається з газом в світі. Чому? Тому що в Україні є свій газ. Врешті-решт ми почули відповідь в цьому році, це вперше, де український газ. Ми видобуваємо близько 13 мільярдів кубів газу. Потреби лише на населення 15 мільярдів кубів. Тобто свого не вистачає, треба купити. По оцінкам, свій коштує 4-4,5 до 5 тисяч гривень за тисячу кубів. Коли ми його розбавляємо купленим, Кабмін вийшов на ціну 7420 гривень зафіксованої ціни на весь опалювальний період для потреб населення. Це і для тих, хто споживає газ в своїх домогосподарствах і опалює себе сам. Це і для підприємств теплокомуненерго, які постачають теплову енергію, як в нашому випадку, централізовано в нашій оселі. Така вартість газу дає можливість нам залишити тариф на минулому рівні лише при одній умові. Якщо будуть компенсатори від держави для місцевих бюджетів, щоб уникнути колапсу в теплокомуненерго, в наших підприємствах, постачальниках. Тому що там не лише складова газу в тарифі, там є електроенергія, там є заробітна плата, ну і газ не 7400, а все-таки 5 з копійками закладений в тарифі. Тому щоб не піднімати тарифи вище, ніж вони були в минулому сезоні, ми знаходимо компенсатори у вигляді збільшення частки відрахувань податків до місцевих бюджетів. А у випадку таких, як Славутич, коли ми не маємо великого бюджету розвитку, щоб, наприклад, за рахунок Державного фонду регіонального розвитку виконати ремонти об'єктів, а ці кошти направити на компенсацію різниці в тарифах, це збільшення нашої дотації. От саме за цим мер їздить щотижня, а інколи набагато частіше, щоб Славутич отримав всі компенсатори, щоб ми не піднімали тариф для населення в цьому опалювальному сезоні. Да, ми його затвердимо економічно обґрунтованим. Тобто він буде звучати в документах, такий, як є. Сьогодні подали розрахунок на 2,5 тисячі. Я думаю, ми знайдемо, що порізати так. Зазвичай працює комісія, але якщо він навіть буде там 2-300, ми все одно будемо залишати його на рівні минулого року. А оцю різницю будемо сплачувати нашому комунальному підприємству за рахунок того, що нам дає можливість зробити держава. От такий план дій на цей опалювальний сезон, ще раз повторю, за рахунок сцен, концертів, фудкортів, всього іншого, не зможемо вирішити питання. Зможемо вирішити питання за рахунок того, що мер не сидить на місці, а їздить до Києва і вибиває ресурс для міста, для того, щоб ми були не гірше інших і могли отримувати послугу якісну за адекватні гроші. Тому що можна дуже легко відпустити тарифи і сказати, ну такий газ, вибачте, ви ж бачите, що відбувається. Що при цьому відбудеться? Люди просто перестануть платити. Ну, це об'єктивно, всі це розуміють, і дуже добре, що позиція державної влади також є з цим розумінням. Всі розуміють, що люди платити не будуть, і це буде колапс. Тобто ми задорого продаємо, але не отримуємо гроші. Кому це вигідно? Нікому. Нікому не вигідно. Тому приходьте на концерти, грійтесь, але опалення буде своєчасно, контракти підписані, котельня практично готова, система перевірено. Зазвичай, як завжди це буває, на початку сезону ми починаємо ставити її під тиск. Вона дає свої прогалини, тому з'являються місця, де ми розриваємо труби, міняємо. Щороку я питаю фахівців, ну можна це робити влітку? Кажуть, можна, але ми п'ятий раз даємо тиск і п'ятий раз в новому місці маємо проблему.
35 років Славутищу мережі новіші не стають. Ми розуміємо, що ми зараз підходимо до стану, коли їх треба буде замінювати масово. Для цього треба вирішити питання, врешті-решт домовитись по реструктуризації заборгованості. І цей шлях також ми проходимо, коли ми повертаємось до відряджень мера, це ще й «Нафтогаз», бо там шалені борги минулих років, які треба домовляти, щоб реструктуризувати. І тоді розблокувати роботу підприємства і залучити кошти в мережі. У нас сьогодні в мережах великі втрати, які ми повинні ліквідувати. Ну і остання складова, мабуть, про опалювальний сезон. Ми з великою ймовірністю, я її вважаю близькою до 100%, будемо запроваджувати альтернативні джерела енергії в опалювальному сезоні, бо нам вигідно всім. Їм вигідно продавати теплову енергію. Ми розуміємо, що це точно буде дешевше, ніж з газу за 20 тисяч гривень за тисячу кубів, я маю на увазі бюджетну сферу. І це дасть можливість нам уникнути накопичення додаткових боргів за постачання газу, чого точно не хочеться. Тому що ми лише вийшли на розуміння реструктуризації і накопичувати нові, ну цього не варто робити. Крім того, ми домовилися, що наступному тижні весь випуск програми «Запитаю мера» буде присвячений питанню вивезення сміття і ціни на цю послугу. І якщо у вас є пропозиції, питання на цю тему, пишіть в коментарях до цього сюжету в інтернеті.